Доброго ранку! Вітаю всіх з початком весни та запрошую прийняти участь у нашій бесіді зі знавцем та збирачем рецептів народної медицини Наталією Земною. Доброго ранку! Доброго здоров'я! Весна – це ранок року, але для деяких радість пробудження зв'язана з хронічними захворюваннями. Скажіть, будь ласка, що таке хронічний гастрит? Як можна попередити ось цю маленьку неприємність? По-перше, я вітаю вас теж з весною. Це не тільки ранок року, а це й пора кохання. Коли зацвітає бузок і співають солов'ї, всі закохуються чомусь. Хоча є люди, які закохуються восени. Я, наприклад, все життя закохувалась лише восени. І добре закохуватись тоді, коли нічого не мучить. Тобто, коли людина здорова, коли в неї нічого не болить. А коли от десь там болить, марузить, нудить, тоді не до кохання вже. Оце хронічне захворювання. А яке болить, але так, що терпіти можна, тривалий час, і ніяк не проходить. Ото хроніка. Якщо ж починає боліти нестерпно, ото загострення. Найчастіше, звичайно ж, навесні загострюється захворювання. Це вираз кашлунка і гастрити різного характеру, і гіперацидні гастрити, хоча гіперацидні гастрити більше загострюються навесні. Але гіпоацидний гастрит теж має загострення. Гіперацидний гастрит – це тоді, коли підвищена секреторна діяльність і підвищена кислотність. І у людини пече печія, напилась компоту з вишень або смородини, смородини особливо, смородина підвищує кислотність, напилася компоту, згага така пече, згага – це печія, або ще кажуть ізжога. Оце гіперацидний гастрит. Але при гіпоацидних гастритах теж є печія. При гіперацидному гастриті шлунок стоїть високо, в тонусі. При гіпоацидному гастриті шлунок розтягнутий, опущений, атонічний, понижена кислотність. Оце два види гастритів хронічних. І там буває загострення, і там буває загострення. При загостренні гіперацидного гастриту буває так, що відкривається навіть виразка, але здебільшого в 12-пальній кишці. При гіпоацидному гастриті відкриваються ерозії, але вже частіше буває це у шлунку. Все це лікується. Але насамперед треба запобігти гастриту, щоб його не було. А це? Як саме запобігти? Як? За допомогою не треба, чого? Не треба брати всю ту хворобу із своєї миски власною ложкою. Все це відбувається так. Якщо людина харчується нормально, розумно, вміє готувати страви, щоб нічого не... Тобто блюда страви, щоб не із рослини все надходило в їжу, нічого ніде не губилося, не переварювалося, щоб їжа була не мертвою. Людина повинна пережовувати ретельно їжу, не поспішати, не заковтувати цілу її, тому що далі там, в стравоході і в шлунку, зубів немає. І немає м'ясорубки, щоб подрібнювала їжу. А вона ж повинна потрапити в шлунок уже подрібненою, нормальною, змоченою слиною. Травлення починається з тих пір, як ви тільки взяли ложку до рота, взяли в рот, змочилася слиною, пережовується, ото вже починається травлення. Ретельно пережовувати їжу. Друге, не треба їсти гарячу або холодну їжу. Буває так, що люблять от просто окріп, кип'яток. Суп горить прямо такий, ось, знаєте, парує, тільки кипить іще, а його їдять. Ось таке вживання холодної та гарячої їжі теж призводить до гастриту. Ну і ще є така народна прикмета. Якщо їси, кажуть, коли я їм, я глухий і німий, так? Коли їси, ніколи в житті не треба говорити, сваритися, про щось розповідати поспіхом, от, якимось бути незадоволеним. При їжі завжди треба бути задоволеним і знати, що це проходить такий обряд навіть. Це не просто насичуєш свій організм і напихаєш шлунок, вибачайте за грубість таку, а що це проходить такий своєрідний ритуал, обряд. Приємні емоції повинні бути навколо. Приємні емоції. По-перше, треба бачити їжу живою і споживати її як саме таку, що вона тобі несе і здоров'я. Не треба ніколи говорити про хвороби. У нас іноді буває так, щось людей поприймав, приходиш обідати, там питають, а оце, ось розкажіть про ту хворобу чи про іншу. Я дуже серджусь за це і не дозволяю ніколи нікому говорити про щось погане і особливо про хвороби. От все це є передумови, нібито, здається, забобони якісь, правда? Але ж це насправді правила, за якими треба харчуватися для того, щоб не захворіти. А що саме приймати? Які продукти підвищують чи понижують кислотність? От визначають зараз дуже просто.
і безболісно визначають, яка кислотність, яка секреторна діяльність шлунка, що треба робити. Отже, якщо підвищена кислотність, то я вже сказала, пече-печія, згага. А що їсти? От. Для того, щоб її понизити, у нас є такі продукти, як, наприклад, що у нас тут є? Зараз морква, вам скажу, капуста. Те, що понижає кислотність. Значить, картопля. Капуста. Капуста. Салат з капусти, якщо ви їсте перед їжею, вживаєте. От, іноді приходиш кудись в кафе, і там салати написані, саме перші. Це дуже розумно. Коли людина вживає салати з капусти, вона тонізує, нормалізує шлунок, і починається перетравлення їжі добре. Окрім того, капуста спалює жири. Десь отам на півдні, де є ананаси, там вживають ананаси. У нас ананаси не ростуть, тому нам треба вживати капусту, вона спалює жири. Якщо відчуває людина згагу, печію, підвищена кислотність, тоді в неї є картопля. Треба брати червоні сорти, розумно підібрана картоплина, червоний сорт картоплі, її треба помити, шкірку не треба очищати, перемолоти, добре на м'ясорубці перекрутити і вичавити сік. І вживати сік із картоплі. Але не обов'язково так, як вживають по пів склянки. Можна 1-2 столових ложки, вона буде нормалізувати перед їжею, вона буде нормалізувати кислотність, понижувати її, пропаде печія. Значить, є ще такі трави, як м'ята, меліса, вони понижують кислотність. І в деякій мірі зелений чай. Іноді дивишся, у людини розтягнутий опущений шлунок, а вона п'є зелені чаї. І болить у неї живіт. І травлення погане дуже, і спати вона не може, і живіт величезний, і 5 ложок зіла, а живіт уже отакий великий. Це від того, що такий шлунок. Він не перетравлює їжу, їжа туди потрапляє і бродить, гниє, не перетравлюється, живіт роздувається. Ось, це вже понижена кислотність. І людина ще п'є чай з м'яти і меліси. Це те, що понижує кислотність. Для того, щоб шлунок нормально працював і не було гастриту гіпоацидного, то гіпераацидний з підвищеною, це гіпоацидний. Живіт великий, втомлюється людина, нічого не хоче робити. Навіть такий депресивний стан буває, а в чоловіків такий і по тому. Якщо в чоловіка розтягнутий опущений шлунок, то він ніколи не буде справним чоловіком. А він не буде палким у коханні, наприклад. А він не буде таким трудящим, не буде так з бажанням робити роботу. Тому що у нього розтягнутий опущений шлунок. Шлях до серця чоловіка проходить через шлунок. І якщо там тупик, якщо там шлунок такий, то палкого кохання не буде. Нікого ніколи не буде цього. Значить, чоловікові такому треба, да й жінці ж теж, і дітям, особливо у дітей, дуже нині багато розтягнуті опущені шлунки, гастроптоз, опущений шлунок. То я раджу завжди найдоступніші продукти, які лікують такий шлунок. Не тільки їжа смачна, а ще й шлунок лікують. Золота каша. Пшоно. Пшоно. Пшоняна кашка. Боже, як же її люблять курчата. От, якщо дитина вживає пшоняну кашу або чоловік, шлунок в тонусі, нормалізується кислотність, понижена, відновлюється зір, катаракта лікується, заспокоюється нервова система, лікується печінка і її кровотворна функція. Отже, від недокрів'я треба вживати пшоняну кашу. З маслом? Обов'язково. Маслом кашу не зіпсуєш. Це пішло від пшоняної цієї золотої каші. Чим більше жиру, масла коров'ячого, олії, зараз у піст треба вживати, наприклад, кашку з олією. Молоко можна додавати дітям, можна сметаною їсти, з будь-яким жиром. Так як моркву треба вживати із якимось жиром, так і пшоняну кашу. Чим більше жиру, тим краще вона засвоюється. Чим краще вона розварена, тим вона краще буде діяти на шлунок, заспокоювати його, по-перше. Бо гастрит – це запалення шлунку і таке своєрідне набрякання слизової оболонки в шлунку. Отже, каша пшоняна усуває і запальний процес, і оцей набряк сходить. І в той же час нормально травить шлунок. Для того, щоб підвищити кислотність і вилікувати ерозію в шлунку, то можна взяти подорожник. Бачите, він, правда, подрібнений у нас, але ж всі трави, з яких ви робите ліки, їх треба обов'язково подрібнити. Якщо вони подрібнені, вони краще екстрагуються. З них краще настої робити, відвари, чаї навіть. Подрібнений подорожник, чайна ложка на склянку подорожника. І людина п'є для того, щоб тонізувати шлунок і в той же час вилікувати ерозію шлунку. Подорожник я раджу тим курцям, у яких ерозивні гастрити, в яких гіпераацидні навіть гастрити. Тим
краще радити, звичайно, щось інше, але коли людина курить, то тоді палить цигарки, то тоді треба вживати подорожник. Відбиває повністю абсолютно тягу до паління, до цигарки. От. Подорожник значить, вживати як чай можна? Можна вживати як чай. Чайна ложка, склянкою окропу заварили і випили. Далі, у нас тут йде корінь аїра. Чудовий корінь. Такий чудодійний на шлунок корінь, що ну, краще його знайти неможливо. Значить, якщо маленька доза, якщо, наприклад, чайна ложка на дві склянки окропу і вживати по чверті склянки, то це буде, буде понижувати кислотність і нормалізувати гастрити з підвищеною кислотністю. Якщо взяти столову ложку або чайну ложку на одну склянку, то тоді це буде підвищувати кислотність. І взагалі, шановні глядачі, я хочу вас навчити, як розбиратися, що підвищує кислотність, а що понижує. Все те, що гірке. Бачите, подорожник має гіркі глікозиди. Золототисячник – теж гірка трава, яка нормалізує, яка підвищує діяльність. Полин – полин гіркий, теж тонізує шлунок. Тонізує шлунок, зараз про циполину розкажу. Тонізує шлунок, підвищує кислотність, підвищує моторну функцію. Безсмертник – ми знаємо, що… або цвин піщаний. Ми знаємо, що безсмертник – жовчогінна трава, лікує печінку здебільшого, але… гіркот там багато, отже і тонізує шлунок, і нормалізує функцію підшлункової залози. Цибулина підвищує кислотність. Отже, цибуля, пшоняна каша, смородина чорна – це все те смачне їстивне, що тонізує шлунок, лікує гіпоацидний гастрит, тонізує шлунок, піднімає його. Якщо, наприклад, селера нормалізує роботу шлунка, і особливо показано чоловікам. Чоловікам, у тих, в яких опущений шлунок, атонія, чоловікам, у яких великий живіт, у яких випадає волосся, у яких ліниві до жінок, їм треба вживати селеру. Жінки теж, жінок теж тонізує. Дітям даємо селеру для того, щоб вони добре ходили. Коли дитина не ходить до року там, чи після року відразу даємо 10-20 крапель селери щодня, щоб у дитини ніжки були міцні, щоб вона бігала. Морква. Сік моркви підвищує, тонізує шлунок, підвищує кислотність. Гранат. Отже, гранат. Гранат теж підвищує. Цибулька, пшоно, подорожник, золототисячник, полин. Все це підвищує кислотність. М'ята, зелений чай, меліса і картопля понижує кислотність. Якщо ви відчули, що у вас запекла печія, заболіло в підложечці, десь там, де сонячне сплетіння, та ще й дуже різко заболіло, та ще і ви відчуваєте, що відрижка з'явилася якась, в роті недобре, значить це гіпераацидний гастрит. Якщо ж бувають відрижки, і жога буває, печія, але тільки тоді, коли ви понахиляєтесь, шлунок важкий, з'їли трохи їжі і вона вже не йде більше, тож то у вас гіпоацидний гастрит. Отже, і те інше лікувати можна дуже вдало, стравами. Шановні господині, які ви подаєте до столу, ви повинні вивчити, як у сім'ї, які гастрити, як працює підшлункова залоза. Тому що від підшлункової залози теж залежить травлення шлунку, теж залежить від захворювання на гастрит. При захворюванні підшлункової залози давайте корінь клюбаби, цикорію, дев'ясил, для того, щоб відновити її функцію, для того, щоб не допустити виразки 12-палої кишки. Адже при панкреатитах це теж дуже часто і густо буває. Так що можна підібрати їжу для кожного в родині і для всієї сім'ї, щоб не допустити гастритів. А самі слідкуйте за шлунком, тому що шлунок є, захворювання шлунка є причиною багатьох захворювань. А я бажаю вам, щоб ви були здорові. Я теж бажаю вам усім, щоб ви були здорові. Та нагадаю, що за консультацією, як і які трави, у яких випадках потрібно приймати, звертайтесь до мережі аптеків «Зелена планета», адреси, які указані на нашому екрані. А нам прийшов час прощатись з вами. До побачення!